шаришь. Когда шаришь про спорт. Що, леді та джентльмени, розпочався поєдинок один із найцікавіших. Сьогодні поєдинок між колективами Бігборд та Чекпоінт. Склад команди Бігборд: Михайло Бриль, номер 21, Андрій Годік, номер 11, Карен Дешко, номер 7, Максим Лущик, номер 81, Євген Малік, номер 10, Олекса Гайдак, 17 номер, Петро Старовойтов, номер 15, Олег Кучка, номер 1, голкіпер. Хто з нас двояк, це вулично йти, буде ще один матч запасів. Бар! Тому ситуація така. Ну, чекпоінту пора вже перемагати. Чучка. Удар, Чучка! Дешко. А ви ще вирі. Шрам. Ось передачу не вийшло віддати нормально. І ворот. Сидоренко як прибрав на Шрама, Шрам розвернувся, Шрам пробив, Чуйка, Шрам! Не вийшло, буде удар зі сторони Габро. Шрам, Сабушкін, Габро, все-таки зберігається. Удар! І це 1-0. Чекпоінт виходить вперед. З усиллями. З усиллями Руслана Пиріжка. Старовой Товні. Можна віддавати. Погано прибрав, обіграв. Старовойтова є. Довго. Спроба пробити, Чучка на місці. Сидоренко пресингує свого опонента. Передача на Дешка. Дешко на дальню. І... Так, 1-1. Рахунок зрівнюється. Богдан Абрамов. Рахунок зрівнює. Це поєдинок двох рівних по силі команд. І що, в принципі, вам відображаєте на табло. Стравуйте праворуч, Дешко. О, віддавав, але перехоплений зі сторони Шраму. Шрам ні м'яч таки втратив. Зіткнення. Дешко. Лауди переходить. Давай.
2-2, один стає рахунок. Де Шко? 24 минуті матчу голом матч. Ліше! Контроль м'яча зі сторони бігборду. І непогано. Дивіться, і там ніхто нікого не тримав на Далі Сіті. 3-1 стає рахунок, і все виглядає дуже і дуже печально для підопічних максимарів. Думаємо, що до чого це призведе, чи зможу витримати юринувати такий темп, і що буде з цього, що випливе, але знову ж таки 4-1, дивіться, тільки я хочу сказати, що треба повертатися до зритів майда бікборд, бо можемо пропустити найцікавіше. Так, бікборд забиває, робить рахунок уже не приспойним, треба 4-1. Буде камбек і підопічних її починів. Ріпа назад. Іде вперед. Шрам побіграв, пробив, але чучка. Вийде в них перемогти чи ні? Ріпа. Вгоруч. На дальню. І там пусті ворота. Шрам, закидання. Дешко, подивіться, Дешко. Старовойтов. Старовойтов. Закидання на Ріпу, пройшла передача. Ріпа, чучку, стійка. І Сидоренко, як же ж так. Як же ж так, як не забути чекпоєнт. Ось це два, це вихід 2-0, це має бути 5-1, і це 5-1. Там нікого немає. Дешко послизнувся, пощастило зараз чекпоінтів. 5-2. 5-2. Стає рахунок. І що, не йдуть грати 5-го чекпоінту вже? Бас назад. Ріпа корпусом. Ріпа прибрав. Шрам пробив, чучка на місці. Шрам вирішив побити відскок до Ріпи. Ріпа прибрав чучку. Ріпа забив 5-3. Тайм-аут для бігборд. Продовжується поєдинок, і бігборд призупинив трошки гру тайм-аутом. Удар від воріт. Кидання на Ріпу, Ріпа. Пройшла ця передача, і це вихід 2-1, і це Дешко, який робить рахунок. Завершується зустріч між колективами Білборд та Чекпоінт з рахунком 6-3. Білборд.
Тобто, що це три форми команди, три форми.